Забудьте все, що ви знали про млинці. Сьогодні ми готуємо ідеальні млинці на пшеничній заквасці. Вони мають фантастичну текстуру, легші для засвоювання і, чесно кажучи, це найсмачніші млинці в моєму житті. Інших я більше не готую. Розбиваю 3 яйця, яйця розбиваю окремо і таким чином контролюю, щоб випадково не потрапилось зіпсоване. Для більш точної рекомендації розбиті яйця зважую на вагах, тому що яйця бувають різного розміру. Усього вийшло 160 грамів 3 яйця. Далі мені потрібна активна пшенична закваска 100% вологості. Учора увечері я її підгодував і подивіться, зранку вона вже така гарна. Закваски мені потрібно 300 грам. Додаю закваску до яєць, далі додаю 300 мл молока, можна прямо з холодильника або кімнатної температури, це не має значення. І одразу скажу, що якщо вам потрібна закваска для випічки хліба, Левіто Мадре, пшенична 100% вологості, або житня, суха, а також жива, переходьте за посиланням у телеграм-канал, яке я залишу в описі під відео. 5 грам солі, сіль за вашим смаком. Перемішую тісто вінчиком до однорідності, щоб не було грудочок. До речі, цей рецепт млинців можна приготувати і на заквасці Левіто Мадре. Усі пропорції будуть в описі під відео. Ось так я перемішав тісто, воно має вийти ось таким рідким. Далі розігріваю сковороду і змащую її ось таким топленим домашнім маслом хі. Чудове і дуже корисне масло. Всім рекомендую. А кому потрібен рецепт масла хі, посилання залишу в описі під відео. Змащую сковороду маслом, але так рясно змащую лише для першого млинця. Перед тим як набрати тісто, перемішую його ще раз. Набираю ось такий неповний ополоник, виливаю на сковороду і рівномірно розподіляю тісто по поверхні сковороди. За допомогою ось такого ножа, у нього дуже тонке лезо, піддіваю краї млинців, дуже зручно. Спробуйте. Млинці готуються швидко, готую на вогні вище середнього. Перевертаю на інший бік, коли бачу, що краї млинців підрум'янили. Отже, перший млинець готовий, знімаю з вогню. Далі таким самим способом готую всі млинці. І поки досмажую решту, розкажу, чому млинці на заквасці – це справжня магія, яку варто спробувати кожному без вагань. Головна перевага в тому, що закваска дарує тісту неймовірно вершковий аромат і таку ніжну, майже невагому текстуру, якої ніколи не досягти на звичайних дріжджах чи заварному тісті. Тісто виходить рідким та делікатним, тому млинці виходять, якщо потрібно, дуже тонкими, як мережево, і просто тануть у роті. А окрім смаку, це ще й величезна користь. Ферментація робить таку страву набагато легшою для травлення. Тож після сніданку ви відчуєте лише приємну ситність без жодної важкості. Це той випадок, коли простота інгредієнтів перетворюється на вишуканий та корисний десерт для всієї родини. Просто смачно і корисно. Млинці я накрив ось такою кришкою, щоб вони пропарилися і краї стали дуже м'якими. Та не ламались. Подивіться, вони всі м'якенькі. І скільки ж їх вийшло? Потрібно порахувати. 11 штук. Ось такі вони тонкі, еластичні, підійдуть під будь-яку начинку. А прямо зараз я зроблю по-простому. Трішки варення і грецького йогурту. Загортаю. Ну як завжди. Смакота. Друзі, дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступному відео.